Як правило, це приватні будинки, і причиною цих пожеж, як правило, це або порушення роботи опалювальних систем, несправні системи опалювальних в будинках приватних, або ж зайве вживання алкогольних напоїв, паління в ліжку, що в подальшому було причиною загибелі людей. І, на жаль, на таких пожежах, на цих пожежах, про які я сказав, за цей період загинуло 6 громадян нашої області. 5 чоловік травмовано, 5 чоловік вдалося врятувати. Якщо порівнювати кількість пожеж в порівнянні з минулим роком, з аналогічним періодом минулого року, на жаль, кількість цих пожеж збільшилась десь приблизно на 35%. Кількість загиблих людей в 2015-2016 року залишилась на рівні 6 чоловік.